9 серпня відкрили рух Вознесенським мостом, говорить начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Цей міст був зруйнований у 2022 році. В результаті бойових дій розповідає очільник. За його словами, міст відновили за гроші держбюджету. Саме цей міст зупинив просування російських військ на північ нашої області та держави, тобто це са найдальша точка. Просування російських військ найперше, коли вони були відкинуті в зворотній напрямок. заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Валентин Гайдержи розповідає, також вже відновили мости у Баратівці та Галаганівці, які зазнали пошкоджень після підриву Каховської ГЕС. За рахунок коштів ЮНАІТА 24 обласного бюджету, за рахунок виконання робіт ДССТ і частково. Комунального бюджету бюджету міста Снігіровки Снігіровська ОТГ ми зробили суміс на новий міст, який наразі являється транспортним. Там не тільки пішоходи, легковушки, але вантажівки теж мають можливість проїхати безпечно. Валентин Гайдаржи розповідає на тимчасових мостах. Зробили капітальний ремонт. Процес відновлення моста у селі Воронівка триває повільно. Тому представники ОВА шукають додаткові можливості його відновлення, говорить чиновник. Що касається е, мост е, Воронівка, це, е, ну скажімо так, до того, як в нього прилетіло, він був безхозний. Не було балансу утримувачів, знаходиться в селі. Е, десь два місяці тому е, до нас звернулись. Е, Скажем так, потенціальні інвестори казали, що Чеська Республіка нам допоможе зробити відновлення, але процес наразі затягнувся. В області відновили 19 мостів за словами Кіма, ремонт штучних споруд на дорогах державного значення виконувався за гроші державного бюджету. Юлія Голокос, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.